світі з початку пандемії вчені нараховують вже сотні, а за деякими даними і тисячі штамів коронавірусу. Наразі найбільше кажуть про нові мутації з Данії, Британії, Південної Африки, Бразилії, Японії та Нігерії. В них відрізняється симптоматика та важкість перебігу хвороби. Може бути легка форма, але, наприклад, якщо це британський штам, то тут вже ізначально пацієнту потрібно бути настороженим к собі, не заниматься там никаким самолечением, потому что всем известно, что этот штамм вируса очень агрессивен, очень заразен по отношению к другим людям и протекает очень агрессивно у пациентов. Поэтому здесь нужно быть в наблюдении врача как можно раньше, чтобы ничего не упустить. В Одесі вже можна зробити ПЛР-дослідження з визначенням конкретного штаму коронавірусу. Його раннє виявлення допоможе вчасно скоригувати лікування та запобігти розвитку ускладнень у хворих. Сейчас, когда у нас пик заболеваемости, это не такие пациенты, как были в ноябре-декабре у нас в клинике. Мы видим, что они сейчас тяжелее переносят коронавирусную инфекцию. Мы понимаем, что, скорее всего, это другой вид штамма. Собственно, нам так наша лаборатория МОЗ и говорит о том, что сейчас по референтным значениям во всех областях сейчас гуляет британский штамм коронавирусной инфекции. Но мы это легко сможем определять. Забір матеріалу ніяк не відрізняється від звичного ПЛР на наявність COVID-19. Сотнями приходять до нас пацієнти, і ми бачимо, що частина з них може переболіти спокійно вдома, а частина з них вроді би знаходиться вдома і вроді би не має супутствуючої патології, не має лишнього весу і має молодий возраст. Казалось би, всі є предпосилки, щоб легко перенести коронавірусну інфекцію, але цих пацієнтів раз і у них дуже велике пораження легких, вони попадають в реанімацію. Сьогодні Україна займає 16-те місце у світі і 8-ме в Європі за кількістю заражених COVID-19. В нашій країні вже зафіксували випадки зараження південноафриканським та британським штамами коронавірусу. Тетяна Фоміна, Андрій Кульба, 7-й канал.